Операція «Повернення». Ця виставка ювелірних прикрас і коштовностей мала лагідну назву «Крим, золото і таємниці Чорного моря». Її показували в Німеччині та Нідерландах. Але з 14-го року, з моменту окупації Криму, почалася затята боротьба з Росією за права на ці артефакти. І ось напередодні, після непростих років супротиву, у нідерландських судах колекцію нарешті показали журналістам в Україні. Знайдена ця Петера була разом з цим глеком і напою в одному похованні. Вони складають такий собі мініатюрний сервіз. Вперше за майже 10 років в Україні музейники показують бронзові вироби з Усть-Альмінського некрополя під Бахчисараєм, яким майже 2000 років. Вишукані предмети з поховання небідної людини, яка жила в Криму в часи Римської доби. Нарешті вони в Україні. Тут не тільки є золото, і предмети з інших металів, бронза, срібло і навіть дерев'яні деякі речі. У колекції золоті поховальні вінки, накладки, намиста, підвіски, медальйони, браслети, шийні золоті гривні, унікальні китайські шкатулки. Більшість предметів першого століття до нашої ери і перші два століття нашої ери. Чимало сарматських прикрас у гунському стилі. Фахівці Національного музею історії України майже два тижні не спали до важливого дня. Спеціально їхали до Нідерландів, щоб спакувати коштовну колекцію. 8 ранку у нас розпочиналася робота експертів музею Лорда Пірсона до 6 вечора. Ми фізично передивлялися, перемірювали, описували всі експонати. Ввечері зводили ці списки в один, щоб зранку почати обробляти нову групу предметів. Скарбниця прийме на зберігання 565 предметів колекції до моменту деокупації кримських музеїв. Йдеться про Національний заповідник Херсонес-Таврійський, Центральний музей Тавриди, Бахчисарайський та Керченський історико-археологічні заповідники. Музейники тепер опишуть та відцифрують усі предмети. Україна майже 10 років у нідерландських судах домагалась повернення коштовностей. Росіяни, які ницо грабують українські музеї на окупованих територіях, не хотіли відпускати і цю кримську колекцію. Росія дуже потужно намагалася довести це те, що суверенітет України не поширюється на Кримський півострів. На щастя, суд цього не підтвердив, і ми маємо ще одне підтвердження того, що Крим – це Україна. Українські урядовці і музейники вдячні нідерландській стороні і судам, які влітку цього року остаточно підтвердили права України на унікальну колекцію. Як археолог, за першою освітою, сподіваюся, що в осяжному майбутньому артефакти можуть бути повернуті на батьківщину, у звільнений Крим. І нехай усім буде зрозуміло, Крим – це Україна. Слава Україні! На прохання нашого Мінкульту університет Амстердама не стягнув плату за зберігання колекції з 2014-го. Це понад 111 тисяч євро. За повернення Україна заплатила понад 1 мільйон гривень. Це перший за історію українсько-російської війни випадок такого великого за розміром і значенням повернення цінностей до нашої країни. Взимку знамениту колекцію планують показати українцям. Олена Астахова, Ігор Шатайло, Факти ICTV, єдині новини.